друзі, 9:24 на годиннику, у нас 12 липня на календарі, і ви знаєте, сьогодні відзначаємо День фотографа, професійне свято. Цих людей ми вирішили обговорити з представником професії. Так, і як не запросити у таке тематичне свято, власне, до нас і фотографа. Сьогодні в нас студія Марина Гарабко, фотограф. Доброго ранку вам. Доброго ранку. І ось перше запитання, як взагалі ви вирішили стати фотографом? Це досі просто, насправді. Зацікавилася фотографією ще в шкільні роки. У мене було багато знайомих, які займалися вже в той час професійно фотографією. І я час від часу просила в них фотоапарат, щоб спробувати. І тоді вже зрозуміла, що це мені подобається, це моє, мені хочеться знову і знову фотографувати, пробувати щось нове. Ось так і вирішила. Як давно вже займаєтесь фотографією? Вже більше 10 років. Це вже стаж. Трохи нам розкажіть про специфіку професії. Тобто, ми зрозуміли, що фотоапарат – це, напевно, найважливіший інструмент, яким має володіти фотограф. Але, тим не менше, які ще, можливо, особисті якості повинні бути притаманні представникам професії? В першу чергу, я завжди кажу, що фотограф – це є і психолог в якійсь мірі. Обов'язково потрібно вміти знаходити спільну мову з різними людьми. Ви кажете правильно, фотоапарат – це є основний інструмент, але так само потрібно навчитись вміти користуватися графічними редакторами для постобробки фотографій. Обов'язково потрібно бути завжди в гарному гуморі на зйомці. Не можна приходити на свято до людини і, як кажуть, з кислою міною нічого, якби не мати бажання працювати, тобто виглядати так, ніби ти не маєш бажання працювати. Завжди потрібно намагатися розташувати до себе людину. В такому випадку ви полегшуєте собі, фотограф полегшує собі роботу. Так як людина стає розкованою в кадрі, вона не зажимається і стає відкритою. Ну, це дуже важливо, такі нюанси маленькі. Найщиріші кадри виходять найкращими. Найщиріші кадри виходять тоді, коли модель довіряє фотографу. Тоді вона може насправді показати весь спектр емоцій, чи то сум, чи то радість, чи то щастя. І під об'єктивами, кажуть фотокамери, не зажиматись всередині. Які все ж таки тоді потрібно зробити кроки до людини, щоб вона довірилася, власне, фотографу? Я по своєму досвіду скажу, не знаю, хто як це робить, але я в першу чергу намагаюся сама бути відкритою людиною, спілкуватися, ділитися, можливо, якимись особистими страхами, які в мене є перед камерою. І в такому випадку людина не боїться перед тобою відкритися. І тоді у вас налагоджується вже спілкування і контакт. Ви казали, що ви якось так намагаєтеся десь людину попередньо запросити на каву, тобто десь так обговорити, так, що планується вже працювати. Чи є якась категорія людей, можливо, дівчата, можливо, жінки, можливо, діти, можливо, чоловіки? Це все дуже-дуже індивідуально. Найлегше зазвичай працювати з тими дівчатами, жінками, які люблять себе, які знають, що вони гарно виглядають, які впевнені в собі. І з ними найменше роботи, тому що вони знають, що я гарно виглядаю, вони впевнені. І коли ти їх фотографуєш, ти вже бачиш дійсно, що людина собі подобається. Тобто вона в будь-якому випадку собі на фотографії сподобається. Фотографа справа вже дала якийсь цікавіший ракурс, показати, як кажуть, через цю людину. На рахунок специфіки роботи з дітками, тут часто доводиться працювати трохи коміком. Тому що, особливо маленькі дітки, вони звертають увагу на такі яскраві звуки чи яскраві елементи. І трошки доводиться з ними пограти в процесі фотозйомки. Це більше вже навіть гра, ніж фотозйомка. З чоловіками бувають особливі моменти, так як вони в нас, зазвичай, не люблять фотографуватися. Доводиться їх там або вмовити, або це вже жінка старається так вмовити чоловіка і впевнити його в тому, що це є треба, і це нічого важкого, нічого страшного не відбувається. А так, зазвичай я, як кажуть, я знімаю все і всіх, і я люблю кожен вид зйомки, особливо і по-різному. Якраз думаю, що я не знаю жодного чоловіка, який любить фотографуватися. І як просити, як молити, як шукати ось ці точки дотику. І все ж таки чимало потім викладають фото, де вони, наприклад, там в колі родини. І я вже потім розумію, що яких зусиль це коштувало фотографу, і справді якось до нього знайти підхід. Я знаю, що чимало фотографів дуже люблять чорно-біле фото. Тобто вони кажуть, що воно набагато завжди більше може передати, ніж колір. Як вам подобається більше?
більше? От яка специфіка чорно-білого фото і кольорового? Особисто я люблю однаково як чорно-білі фотографії, так і кольорові. Насправді є така, існує така думка, і я, в принципі, з нею погоджуюся, що чорно-білі фотографії, вони краще можуть передати емоції. Тобто, коли важливо в кадрі передати саме ту мить, ейфорію, радість, щастя, неважливо, яка емоція. Коли фотограф хоче сконцентрувати увагу саме на емоції в кадрі, тоді класно робити фотографії монохромними, і в такому випадку яскраві елементи не відволікають увагу якби глядача від миті, від цієї миті, від ефекту саме цієї емоції. От. Але важливо зазначити, що не кожній фотографії підходить бути чорно-білою, як кажуть. Бувають такі фотографії, в яких невелика контрастність, і в такому випадку, якщо ви робите її чорно-білою, вона втрачає взагалі свою естетичну картинку, стає нецікавою і плоскою. От, тому важливо завжди обирати, яка фотографія може бути чорно-білою, і їй це пасує, а яку краще залишити все-таки в кольорі. Погода наскільки впливає? Тобто, от я знаю, що дуже часто фотографи не люблять працювати в сонце і кажуть, що це додатковий якийсь тиск. А я, от, наприклад, помічаю, що мені мої фото такі сонячні подобаються найбільше. Все ж таки, от коли працювати найкраще? Сонце це чудово, але сонце чудово зранку або під вечір. Сонце в день, як кажуть фотографи, це найневдаліший час для зйомки. Чому? Тут основна причина через це, що світло нас падає зверху в цей час дня, і сонечко робить негарні нам тіні на обличчі моделі. Можна знайти варіант, так, фотографуватись в тіні під час сонячного проміння яскравого, але тут теж свої нюанси, так як коли яскраве сонце, всі предмети, об'єкти яскраві, тобто зелене листячко, якщо це на вулиці, так, травичка, воно все віддає отакі бліки на шкіру та на одяг людей. І тому потім досить важко вийти в обробці з хорошим кольором обличчя. Тому раджу все-таки дослухатися до фотографів, не йти сонячко фотографуватися. Найкращий час – це перед заходом сонця, тоді неймовірно гарні кольори виходять. І, до речі, зранку сонячне світло, і звечора – це категорично різне світло. Я думаю, мої колеги мене зрозуміють, про що я говорю. На вечір воно більш золотаве, таке тепле. І от якщо ви хочете настрій саме такого сонечка теплого передати, то тоді краще ввечері. Тобто варто слідувати рекомендації спеціаліста, так? Обов'язково. І ще ось таке питання. Чи є у вас якісь, ну як ви вважаєте, недоліки в роботі? І ось я знаю, що багато фотографів не люблять заняття монотонною роботою ретуші. Як ви до цього ставитесь? Я рахую, що на фоні взагалі цієї картинки, всієї картинки моєї професії, це є така дрібничка. Буває таке, що просто немає настрою сідати за ретушування. Але це є половина вашої роботи, тобто половина роботи фотографа залежить від ретушування. Тому потрібно навчитися любити це, включити собі приємну музику, під яку тобі там класно працюється. Я часто практикую взагалі включити на фоні якийсь серіал, який я вже бачила багато разів, просто слухати, як там люди спілкуються, герої між собою. От. Ретушування стає цікавим і стає простим тоді, коли ви добре вже розбираєтеся у цій роботі саме в кольорокорекції, в ретушуванні. Можна звести максимально все до автоматизації, тобто буквально виділити півгодинки на те, щоб вивести основну картинку, а далі всі інші синхронізувати під них. Тому насправді це не так багато часу займає, це можливо просто ми любимо відпочивати від роботи, щоб набратися знову натхнення і знову сідати за ретушування. А чи важко освоїти ось ці програми для ретушування? Ну, так як і всі програми, я думаю, не є так важко. Якщо є бажання, можна все абсолютно зробити. Головне – хотіти. Головне – бажання, так. Я от, знаєте, дуже часто спостерігаю за друзями десь в соціальних мережах і дивлюся ось такі незвичайні місця для фотозйомок десь вибирають. До речі, дуже часто це просто якесь банальне місце, просто настільки круто подане, десь з якогось такого ракурсу сфотографоване, що я просто не можу повірити, що це може бути якась така просто звичайнісінька місцевість. Ну, наприклад, в мене знайомі фотографувалися на кар'єрі. Так. А в мене було враження, що це десь якась Сахара, як мінімум, тобто фотограф так. Настільки круто це все підбирав. Скажіть, будь ласка, чи є от якісь такі незвичні місця, або навпаки, можливо, звичні, і от які вам до вподоби, і взагалі, де вам доводилось так от фотографувати? Так, насправді, я вже казала, що кожен фотограф, ну якби, на кадрі він видає своє бачення світу, чи природи, чи людини. Ось тому буває таке, що звичайна фотографія там в нашому парку виглядає на, ну, на,
фотографії іншого фотографа такою дивною і незвичною, що ти навіть не можеш гадати, що це в нашому парку знято. От. Буває таке, що ти приходиш на місце і ти одразу бачиш, яку ти там хочеш бачити модель, як вона має бути вдягнена, і ти бачиш, у якій годині ти туди точно прийдеш. Тобто це все виробляється з практикою. Коли ти приходиш на місце, ти зразу бачиш всю повністю картинку. І буває таке, що ти показуєш людині просто фотографію, відзняту на фотоапараті, вона, ну, вона її бачить такою, як вона виглядає, а ти вже бачиш готовий результат наперед, тобто вже з ретушуванням і всім іншим. Незвичні місця мені запам'яталось дуже, воно вже досить, в принципі, звичне, і наші фотографи облюбили це місце. Це гора Полонина Руна. От, це неймовірний краєвид. Там настільки приємно знаходитися, що, чесно, навіть працювати вже не хочеться. Ти приходиш туди і насолоджуєшся природою, краєвидами. От, там ми знімали були Love Story, яка вийшла просто неймовірно атмосферною. От, і це таке одне з моїх найулюбленіших незвичних місць. Щодо незвичних місць зрозуміли, а можливо, якісь найнезвичайніші фотосесії у вашій практиці? Ох, тут ми зараз поговоримо. Насправді, можливо, в мене досить така стандартна практика, я так скажу. У мене мало було незвичних фотосесій, в плані, що якісь були чи абсурди, чи курйози. Все, слава Богу, я так думаю, було плавно. Гладко, плавно і просто. Так. Єдине, що зараз пригадую, це навесні ми робили фотопроект зайками для діток фотозйомки. От, і до нас прийшла дівчинка, малеча така, їй ще навіть 3 років немає. От, так як в нас було все розписано буквально по хвилинам, на одну дитинку виділялось півгодинки, 30 хвилин. Ну і якось все йшло плавно, нормально. Звичайно, це дуже активні зйомки з дітками, це завжди активно. От, а малеча чомусь розплакалась на самому початку зйомки. Вона не хотіла слухати маму, взагалі не чула, просто обійняла її, плакала в неї на плечі. Ми так з мамою спілкувалися, намагалися її підвести до того, що от сісти, посидіти з зайками, намагалися підняти її настрій. І ви все не повірите, 25 хвилин вона проплакала. 25 хвилин. Але за останні 5 хвилин ми відзняли повноцінну зйомку, абсолютно. Там було купа вдалих кадрів, щасливі очки, багато посмішок. Тобто буває таке, якщо мама не опускає руки, вона дослухається до моїх порад, ми разом співпрацюємо, тоді вдається заспокоїти малечу, навіть якщо вона сильно розхвилювалася. Командна робота. Так. І ще хотіла запитати, от, наприклад, чи можете порадити людям, які хочуть зайнятися фотографією, от з чого починати? Можливо, з фотоапарата кілька порад дасте, на що звертати увагу, коли вибирають ось цей інструмент для роботи? В першу чергу потрібно зрозуміти для себе, чи ти хочеш займатися фотографією вже професійно, тобто на комерційній основі, або чи ти хочеш просто для себе щось фотографувати, для душі, як кажуть. От, наступне питання, і воно, як не дивно, але найважливіше, це скільки ви готові бюджету витратити на цей фотоапарат. От. Якщо ви все-таки з цими двома питаннями вияснили і хочете вже обирати модель певну, то ну, я б, в принципі, попросила, мабуть, якогось покористуватися схожою моделлю або такою самою, подивитися на результат, чи комфортно працювати, так як у різних фотоапаратах, різних моделях, різних лінійках відрізняється трошки меню, відрізняється розташування кнопочок з налаштуваннями, і тому досить важко на деяких моделях це все швиденько переключати. В будь-якому випадку, в першу чергу, подивитися по бюджету, далі обрати для себе необхідну модель, а надалі, можливо, на сайтах, на форумах почитати відгуки. Якщо вам все подобається, всі відгуки позитивні, можна сміливо купляти. І ще дали пораду майбутнім, можливо, професіоналам. І хочеться кілька порад почути для людей, які планують фотосесію, але не знають, як зважитися. Здавалося б, уже, можливо, навіть фотографа знайшли, можливо, от які найвигідніші пози. Я завжди раджу, якщо ви ще не знаєте, з якого ракурсу, з якого боку ви краще виглядаєте вдома, це особливо дівчат стосується, спробувати деякі позування перед дзеркалом, запам'ятати їх собі.
І вже ними сміливо користуватися на зйомці. Але хочу зазначити, що важливо не зациклюватися на цьому. Тобто, коли ви дуже сильно думаєте про те, що от я не так стала, як вдома, чи як це я там стояла вдома, тоді на обличчі у вас читається метушня, читається неспокій, і це все в кадрі виглядатиме дійсно напружено. Потрібно розслабитися, довіритися, віддати себе тим емоціям, які вас охоплюють от в сам момент зйомки. Якщо це щастя, вам хочеться посміхатися, посміхайтеся. Якщо ви хочете бути серйозною, задуманою, будьте серйозною. І все. Важливо бути природньою. Я от в цей момент собі подумала, знаєте, от зазвичай, коли такі любительські фотосесії влаштовуються, ану, покажіть, що там у мене вийшло, буває. До речі, це дуже важливий момент. Якщо людина в кадрі, так, модель ваша, вона є невпевненою в собі, вона трошки зажимається. Це дуже простий крок і дуже важливий. Показати їй декілька фотографій. Вона в першу чергу, якщо її все влаштовує, ще більше набирається впевненості в собі. А якщо її щось не влаштовує, вона зможе підкоригувати свою позицію, чи там підправити волосечко, одяг і так далі. Ну ось так, ви послухали от дуже цікаву бесіду. Насправді, здавалося б, так, можна взяти фотоапарат і щолк-щолк, все готово. Насправді, це ціла наука, друзі. І я думаю, що для людей, які готуються до фотосесії, наша сьогоднішня розмова також була дуже цікавою. Так і справді, розмова була дуже змістовною. Ви почули і ми почули безліч цінних порад. Обов'язково фотографуйтеся, адже це чудова можливість зловити мить життя, а також потім закарбувати її на світлині. Нагадаємо, у нас сьогодні в гостях була фотограф Марина Гарабко. Дякуємо вам за розмову. Дякую вам. І ми потрошки будемо прощатися, прощаємося з нашою гостею, але не прощаємося з вами, шановні друзі. Повернемося вже зовсім скоро. Не перемикайтеся.